От тепер, напевно, всім доброго дня. Вітаємо всіх тубільців нашої церкви і гостей церкви. Раді всіх бачити. І очевидно, що ми всі чекаємо, коли буде дійство, на який гості прийшли. Але це буде трошки пізніше. Зараз у нас ще буде прославління, проповідь. І ми віддамо шану і честь тому, в принципі, заради кого ми збираємось в церкві, заради кого ми є як люди, як християни. Хотілося почати наше прославління, наше поклоніння, роздуми над одним маленьким віршем. Він знаходиться в Євангелії від Луки, це 40-й вірш. «А коли повернувся Ісус, то люди Його прийняли, бо всі чекали Його». І, напевно, не всі одразу скажуть, звідки це уривок, що він означає, що було перед цим, що після того. Це було після того, коли Ісус перебував в землі Гадаринській, і Він вигнав з одного чоловіка легіон демонів. Ось відбулось таке диво. І коли говориться, що Його прийняли, очевидно, на контрасті говориться якраз з тими людьми, які не прийняли Ісуса. Ісус зробив очевидне диво, сильне диво, але люди чи так злякались цього дива, вони не змогли це прийняти навіть. Вони його не прийняли і попросили, щоб Ісус від них пішов. Ісус пішов, переплинув знову ж через озеро і прийшов, як нібито, до своїх же. І його прийняли, і його чекали. І ось я хотів, щоб ми трошки подумали над тим, чому саме його чекали. За Ісусом вже ходили натовпи людей. І мені здається, що різні люди там були в середовищі, в цьому натовпі, які ходили за Ісусом. Були 12 учнів, були там ще близькі люди, але був і натовп. І ось цей натовп, він різний був. Далі, ось коли ми читаємо 41-й, далі вершиться якраз історія, коли серед цього всього народу, серед якого Ісус іде, до нього підходить старшина юдейський Яїр, падає перед ним і просить, щоб він пішов разом з ним і допоміг його дочці, яка при смерті знаходилася. Далі ж тут з'являється жінка, яка тихенько, неочевидним чином для всіх намагалася підійти, торкнутися, бодай хоч торкнутися до Ісуса, і для неї це означало, що вона отримає спасіння, і як ми знаємо, зцілення. Як ми знаємо, вона зцілилася. І тут, мені здається, теж може бути контраст. Натовп і ось ці двоє людей, на яких робить Лука акцент і інші євангелісти. Давайте уявимо собі, великий натовп ходить за Ісусом. Які бажання у цих людей є? Чого вони чекають від Нього? Хто це може бути? Це, очевидно, є люди, які щиро шукають, вони бачать цьому проповіднику, можливо, пророка, можливо, вчителя, який чомусь навчить, покаже, і вони будуть краще розуміти Бога. Серед цих людей, очевидно, були люди, які просто, зараз модно говорити, ловили хайп. Тому що це весело ходити з такою людиною, він робить чуда різні. Хтось, можливо, чекав, коли ж Ісус знову буде сперечатися з цими високомірними фарисеями і знову їх буде ставити на їх місце. Різні могли бути мотиви. Але Яїр, він був якби не з цього натовпу. Він прийшов і поклонився перед Ісусом. У нього була величезна потреба. Йому було, напевно, байдуже, який там натовп серед Ісуса. Йому потрібен був Ісус в цей момент. І він до нього приходить. Він перед ним падає, і він його просить. Ця жінка неочевидним чином, але вона проявила величезну віру в силу Ісуса. Вона вірила, що він може її зцілити. І тому питання для вас, для мене, хто ми зараз? Ми прийшли сьогодні, у нас є теж різні бажання, різні очікування, з яким настроєм ми прийшли. Хто для нас Ісус, чого ми від нього чекаємо? Ми готові зараз схилитися перед ним, визнати, що він той, хто може нам допомогти, врятувати, дати зцілення, благословити. Він наша мета. Чи ми просто збираємось для того, щоб зібрались в даний момент,
просто якийсь зловити черговий бум якийсь такий. При тому, при всьому, що у нас можуть бути і хороші мотиви. Тому я не знаю, які у кожного з нас мотиви. Я розумію, що часто я в натовпі, тому що це зручно. Ти можеш затисатися десь, і тебе не видно. Тому я прошу, щоб ми зараз виходили до Ісуса, щоб ми схилялися перед ними, щоб ми були щирі в нашому поклонінні, нашому Творцеві, нашому Богу. Давайте ми піднімемось. Господь, Ти всесильний Бог. Ми це часто забуваємо. Ми, Господь, забуваємо, що, можливо, ми навіть не помічаємо, Господь, можливо, ми цим цінуємо, можливо, ми бачили Твою силу в нашому житті, але ми часто відходимо, ми часто забуваємо. Господь, ми просимо Тебе, благослови, будь ласка, нас своєю присутністю, щоб сильно проявилась Твоя слава зараз тут, серед цих людей, в цьому зібранні, Господь. Ми хочемо бути об'єднані навколо Тебе. Ми збираємось, нам весело, нам радісно, нам приємно бути разом. І це добре, Господь, Ти для цього і створив багато людей в цьому світі. Але, Господь, дай нам не забувати, заради кого ми існуємо, чиї ми зараз, Господь, хто ми в Тобі, Господь. Дай нам бути щирими в нашому поклонінні Тобі. Щоб, Господь, інші якісь, можливо, моменти нас не відволікали від Тебе. Від Тебе, Творця, Святого, Єдиного. Амінь.